Сьогодні я буду все це розфасуємо, поділимо, потім ми зв'яжемося з нечуючими нашого регіону, які приїдуть до нас, і ми все це їм віддамо. Тобто порозносимо всі ці пакунки, які нам передали. Всім дуже дякую. Немає слів для того, щоб виразити всі ці емоції, які зараз відчуваю. Тобто зараз в такому трішки шоці перебуваємо. Це відео надіслав керівниці штабу Галині Воробель, нечуючий житель Харкова, який під час повномасштабної війни залишився в місті. Від лютого штаб передав нечуючим по всій Україні 10 тонн гуманітарної допомоги, каже Галина Воробель. Наразі волонтери розіслали всю допомогу і очікують прибуття наступної партії. Мене запитують, чому тільки не чують? Я говорю, тому що чують люди, можуть подзвонити, піти, питати, де пункт роздачі допомоги, там читають пісню, розказують, люди чують. А наші глухі перекладача, вони не можуть знайти вихід цієї ситуації. Спочатку допомогу в гарячі точки відправляли з запасів дитячого садка та школи, на базі яких розмістили штаб. Пізніше з ними поділилась місцева влада. Ідея створити на базі школи штаб в працівників з'явилась, коли в перший день війни до них стали звертатись знайомі з міст, де ведуться бої, розповідає Галина Воробель. Потім я сильно задумалася, я зрозуміла, що зараз ці глухі будуть їхати з Києва, з інших точок, треба щось робити. І так виникло рішення створити штаб глухих біженців, щоб допомогти нечуючим людям, які переміщаються через місто. Нам порекомендували приєднатися до штабу волонтери Поділля, який знаходиться в Шевченку, надати туди перекладача за своєї мови і глухі, які їхали до Хмельницького, зразу зверталися в штаб. Основна проблема, з якою стикаються нечуючі люди під час війни – доступ до інформації, говорить керівниця штабу. Наприклад, виступають по телебаченню, бувають, що виступають начальники, там, високу посадовці, не завжди є перекладач. Хочеться, щоб це, щоб на цих точках був перекладач, тому що для нас зараз дуже важлива ця інформація. Галина Воробель розповідає, від початку роботи штаб прийняв близько 700 нечуючих людей. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.